Доброго ранку, друзі. Дякуємо, що ви дивитеся програму «Ранок на Тисі». До нас прийшли гості. Що таке? Ні, продовжуй я. До нас в студії прийшли гості, які вирішили допомогти родинам, де виховуються дітки-аутисти. Ми вас знайомимо. Ми вас знайомимо і з задоволенням представляємо. Це Катерина Балега, психолог, представник Комітету медичної допомоги у Закарпатті, та Людмила Сюзєва, член правління громадської організації «Щасливі діти». Доброго ранку. Доброго ранку. Наші шановні гості, от перше питання, яке хочеться поставити, хто був ініціатором і яка причина? До вас звернувся хтось із батьків, чи ви, як активні мами, як активні фахівці, цікавились самі цією темою, і вона назрівала, визрівала роками, місяцями? Ну, по-перше, наша громадська організація вже мала досвід у організації подібних семінарів. У нас минулого року був адаптований аутист Юрій Тихий, який проводив подібний захід в Ужгороді. А саме, власне, взятися за організацію такого масштабного семінару, тренінгу, ми вирішили, тому що була потреба. І минулого року ми разом із іншими громадськими організаціями ініціювали створення цільової програми обласної, згідно з якої має бути створено центр аутизму для діток з розладами аутичного спектру в Ужгороді. Тобто, по суті, це якби було десь продиктовано часом і умовами, і потребою привернути увагу, знову ж таки, до цієї програми. Програма була прийнята минулого року на сесії обласної ради, але поки що за рік конкретних таких от зрушень, на жаль, немає, але всі працюють, і ми дуже сподіваємося на те, що поступово нам вдасться разом якось вирішити ці всі моменти. От ви кажете про глобальний семінар, тренінг. Як ви підходили саме до відбору лекторів, саме тих людей, які можуть з професійної точки зору пояснити той чи інший аспект саме цієї проблеми? Наголошу, що у нас лектор – це буде представник Європейської міжнародної такої асоціації «Аутизм Європа», така є громадська організація міжнародна. Це буде представник від цієї організації Інна Сергієнко. Це людина, яка має і виховує дитину-аутиста, яка багато працює у цій галузі і сфері. Вона їздить по Україні з такими семінарами, і її семінари відвідує величезна кількість людей. Тобто станом на сьогодні в нас на семінар, який відбудеться 23 лютого, вже зареєстровано 106 осіб. Тобто цікавість і інтерес Закарпаття. Тобто з різних областей реєструються люди. Це семінар для батьків діток з розладами аутичного спектру і для фахівців, які працюють з цими дітками. Тому що пані Інна, зрештою, на семінарі буде акцентувати, власне, на нових можливостях навчання цих діток, на реабілітації, власне, на діагностиці. І тому, якби, коло дуже широке людей, які зацікавилися, і ми сподіваємося, що приїдуть, і нам вдасться провести такий хороший, гарний, добрий захід. Ти говорила, що ви минулого року ініціювали цю програму, але також ініціюванню мало щось передувати. Вас мало насторожувати невтішна статистика хворих діток на аутизм, неможливість поставити діагноз, велика кількість батьків, які до вас зверталися, можливо, за інформаційною якоюсь допомогою. Що спонукало ініціювати цю програму? Що спонукало бити на сполох? Власне, по-перше, у нас серед наших активісток є мами діток таких. Тобто почалося воно, зрозуміло, із таких внутрішніх розмов, із проблеми, скільки люди змушені їздити в Київ, на певні курси реабілітації і так далі. Тобто воно якось поступово назбиралося так, і крім того є громадська організація Комітет медичної допомоги, які також активно працюють з цими дітками. І ми якось так от всі разом, ініціювавши, змусили владу якось більш активно реагувати на потреби і проблеми таких дітей. Я думаю, що детальніше, власне, про саму специфіку і як писалася програма, можливо, розповість Каті, тому що вони брали разом з нами активну участь. Я знаю, що батьків, в яких вже є хворі, в яких поставлений діагноз аутизм, обов'язково до вас звернуться, і це цілком зрозуміло і очевидно. Але, можливо, тому, пані Катерина, я хотіла вас попросити, є батьки, які мають якісь сумніви щодо цього діагнозу або ще не зверталися до лікаря. Тому давайте ми розкажемо їм такі якісь інформаційні основи того і симптоми, як можна поставити діагноз. І я, напевно, доповню, можливо, те, я не знаю, з якого віку потрібно звертати увагу, і чи є якась певна межа, коли дійсно вже може аутизм розвиватися сам, як такий. Ну, перш за все, хочу сказати, що наша організація звернула увагу на питання і проблеми розладів спектру аутизму, саме починаючи з питання діагностики, то, до чого ми зараз прийдемо. Тому що ми працюємо в дитячих будинках для дітей з розумовою відсталістю, і по діагностиці я бачила, пишуть там розумова відсталість глибока, важка, помірна і так далі, але у багатьох діток і підлітків спостерігалися ознаки аутистичного спектру, які не були ні прописані, ні виставлені, відповідно, корекційна програма програма їхня не була складена за особливостями цих діточок. Тому ми звернули увагу на саме діагностику. Коли звернули увагу на діагностику, зрозуміло, що в Закарпатській області взагалі немає таких фахівців, немає таких закладів, немає таких, крім психолого-медико-педагогічної комісії, яка, в принципі, є спеціалісти, але інструменти золотого стандарту діагностики аутизму вони також не мають. Тоді ми пройшли в курси навчання наші фахівці, мої колеги і лікарі-психіатри дитячі в Києві саме по діагностиці аутизму. Це золотий стандарт, методики ADOS, RDR і CAST. І так далі. Не буду такими важкими словами оперувати, але є у нас вже можливість, на превелике щастя, користуватися цими методиками. Отже, і починаючи з чого... якого віку, з самого народження, є ознаки. Розлади аутистичного спектру, чому слово «спектр» звучить? Тому що це дуже широкий такий діапазон. Ми виловлюємо маленькі-маленькі якісь ознаки, які потім можуть складатися в цей розлад. Не можна один раз, побачивши дитину, поставити їй одразу діагноз аутизм, правда? І ви знаєте, як пише Олег Романчук, такий викладач Львівського католицького університету, що ви ніколи не знайдете двох однакових дітей-аутят, тому що вони всі дуже різні. На які ознаки слід звертати увагу? Це, по-перше, зоровий контакт. Коли немовля не дивиться на маму, не тримає контакт очима. Улюлюкання, губукання. Коли мамочка склоняється над ліжечком, посміхається, як дітки тянуть ручки, вони хочуть до мами на ручки і так далі. Такі діти здаються зовні дуже спокійними, дуже врівноваженими, дуже зручними. Це, звичайно, згодом проявляється у проблемах соціальної взаємодії. Це що? Це такий контакт. Я розумію ваші емоції, я розумію, коли ви засмучені, коли у вас знак питання в очах. Для аутистів це неможливо. Вони не розуміють знаки і мову міміки і так далі, і жестів. Також це взаємодія, це комунікація. Для них важко інколи розуміти звернену мову, для них дуже важко інколи звертатися до нас. Дуже часто діти з аутизмом показують маминою ручкою на предмети, не своєю. Тобто шукають якийсь інший спосіб контактування з оточуючим світом. Аутисти також поділяються, спектр який широкий. Є взагалі невербальні, немовленеві аутисти, які абсолютно не говорять. Є аутисти, які... У мене є така дівчинка, яка повторює мультики слово в слово, така ехолалія, з інтонаціями кожного героя. От вона може цілий мультсеріал передати вам слово в слово, один в один з всіма інтонаціями. Тобто, знов-таки, бачите, який широкий спектр. Те ж саме стосується інтелектуальних здібностей. Є розумова відсталість, а є просто геніальність. Ще за чим слідкувати, це третя така ознака, це стереотипічні дії. Це розмахування руками, це складання іграшок в рядочок. Тобто дитина не грається, наприклад, а викладає машинки просто в рядочок. Або саджає ляльок там. А це не є ознакою того, що дитинка така дисциплінована і системна? Це може бути однією з ознак. Тобто якщо дитинка робить тільки це, це ще не є такою ознакою аутизму. Але коли ми складаємо докупи і бачимо, що і це співпадає, і це, тоді ми можемо все-таки десь засумніватися і звернутися до спеціаліста. На тренінгу для батьків, який відбудеться 23 лютого, ви будете говорити про діагностику. Це, звичайно, дуже важливе і болюче питання, але чи буде йтися про те, що робити потім з батькам, з родинам, з дітками, де є, власне, поставлений цей діагноз? Зрозуміло, що буде, тому що, в принципі, сам семінар, він не розрахований лише на діагностику. Тобто Інна Сергієнко буде розповідати про нові, взагалі, підходи до, власне, не тільки до діагностування, а й до процесу навчання, до процесу реабілітації і соціалізації цих діток так само. Тобто, і буде акцентовано на тому, які мають бути, взагалі, умови для навчання таких діток. Тобто, на що вони мають право, взагалі, навіть в умовах уже проживання тут на Закарпатті, оскільки у нас немає якогось центру, такого спеціалізованого, який має має допомагати і вести їх від А до Я, тобто від встановлення власне діагнозу, потім реабілітація і взагалі якби, ну, певний набір послуг, і які мають надаватися цим діткам. І ми знаємо, що аутизм – це досить така специфічна, ну, хвороба, да, якби, яка передбачає програму для кожної дитини окремо по власній реабілітації, взагалі якби соціалізації дитинки. Тому, зрештою, буде торкатися різних питань. Крім того, я думаю, що Інна Сергієнко буде гарним прикладом мами, яка мотивуватиме, яка завжди говорила про те, що не варто здаватися, варто надіятися, вірити і багато працювати. І, зрештою, вона свою дитинку адаптувала, і дитина навчається в звичайній школі. І, в принципі, вона, думаю, буде гарним мотиватором для інших батьків, які мають подібні проблеми. От ви говорите про реабілітацію, адаптацію, соціалізацію. Чи можна сказати з впевненістю, що такі діти, вони мають право потім жити звичайним життям, вчитися, от як ви казали, вчитися в звичайній школі, в університеті, працювати на нормальній роботі, і, ну, тобто просто жити нормальним життям? Чи є в них право на нормальне життя? Вони мають право, тому що всі ми маємо право. У нас Україна одна з перших країн ратифікувала Конвенцію ООН по правам інвалідів, тому права у нас усіх рівні. Але в Україні, на жаль, найрідше ставлять цей діагноз через, власне, неможливість поставити. Ну, не тільки неможливість, там і батьки, тому що в нас, я не знаю, як зараз, да, тобто не буду стверджувати, я не є фахівець. Я знаю, що у нас в Україні до певного часу, можливо, зараз є таке, що потім після повноліття цей діагноз трансформувався у шизофренію, да? Тобто, і це є проблема, тому що дитині ставлять якби діагноз, це по суті інвалідність, і багато батьків якось навіть соромляться десь в якихось моментах, якось і не хочуть, щоб дитині от, ну, було встановлено. Але в нас інша проблема, що в нас от реально брак от ранньої корекції. Тобто, ну, в нас батьки мало поінформовані. У нас, власне, про аутизм знають уже ті, кому поставили діагноз, або ті, які намагаються самі копатися, намагаються самі шукати, десь бачити, знаходити, дивитися передачі, знаходити, орієнтуватися в тому, що відбувається, власне, з дитиною. Тому наше завдання і привернути увагу, да, власне, і батьків, які, можливо, десь бачать ознаки, власне, аутизму у своїх діток, і взагалі, якби, дати можливість широкому загалу доступу до цієї інформації. Тому на тренінг ми запрошуємо всіх, кому ця тема, власне, цікава. Ну, в першу чергу, звісно, батьків і фахівців. Реєстрація у нас дотепер відкрита, тобто можна зареєструватися, зайшовши на нашу сторінку в соціальній мережі, або за номером телефону. Я думаю, ваші редактори дадуть пишучим листком. Зараз, станом на сьогодні, зареєстровано 106 осіб. Реєстрація триває, тобто ми готові до співпраці, ми готові якби зареєструвати більшу кількість осіб, тому звертайтеся, реєструйтеся, ми всіх чекаємо, сподіваємося, що це буде корисно і буде кроком наступним, власне, для того, щоб в області все ж таки і був центр такий. Без реєстрації на тренінг потрапити неможливо, так? Ну, можливо, звісно, реєстрація на тренінг, власне, в день тренінгу триває з 9:30 ранку, сам тренінг-семінар починається о 10:00, триватиме до 5 години, тобто це цілий день, з перервами там на каву-брейки, на обід. І, власне, до організації хотілося б дуже подякувати людям небайдужим, які зголосилися допомогти. Да? Тобто це і Карпатський університет ім. Августина Полошина, і гостиний Двірчарда, і готель «Емігрант». Тобто було дуже багато людей, які реально долучилися, доєдналися для того, аби цей семінар відбувся. Тому дякую всім і запрошую небайдужих долучатися. Дякуємо вам за те, що ви взялися за цю таку важливу і потрібну справу. І хочеться, щоб справді цей тренінг дав свої результати, дав свої плоди, і щоб батьки не боялися. Тому що, власне, це наші діти, якими ми їх народили, такими і ми їх маємо любити, сприймати, виховувати і звинувачувати в чомусь, приховувати, закривати очі і, власне, ігнорувати цю проблему не потрібно. Тому, батьки, будь ласка, якщо у вас є якісь занепокоєння з приводу вашої дитини, якщо ви вбачаєте один із цих симптомів, хоча б декілька симптомів, про які говорила пані Катерина, будь ласка, реєструйтеся для участі в цьому семінарі. Він вкрай потрібен вашій дитині і вашому самозаспокоєнню. Можливо, ви навіть переконаєтесь в тому, що у вас все гаразд. Ми вам дякуємо за те, що ви завітали зранку до нас в студію і трошки пролили світло для тих, хто, можливо, не звертав увагу на цю проблему або навіть звертав, але не повністю розумів, що це саме таке є. Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» Катерина Балега, психолог, представник Комітету медичної допомоги у Закарпатті, а також Людмила Сюзєва, член правління громадської організації «Щасливі діти». Говорили ми про тренінг для дітей, батьків, які хворі на аутизм. Наш ефір триває далі. Залишайтеся з телеканалом Тиса-1.